Вони вчаться танцювати, фантазувати, показувати емоції та готують театральні вистави. Особливі актори Рівного доводять, що інвалідність для творчості не перепона. Мені подобається репетиції, виступати на сцені, показувати себе. Мені головна роль. Я і граю чаплю, яку хазяїн приніс з лісу. 2 роки тому батьки молоді з інвалідністю вирішили об'єднатись. За їх ініціативою було створено театр особливих людей «Намисто» на базі Палацу дітей та молоді, який став першим творчим реабілітаційним центром у Рівному. От саме реабілітація через театр допомагає їм відкритися, позбутися комплексів, допомагає більш м'якше зайти в суспільство, тому що вони себе більше вільно почувають, наприклад, в транспорті чи в якихось громадських місцях, і ось саме театр допомагає їм. За весь час у театрі особливим акторам вдалося зіграти 2 вистави та взяти участь у фестивалях. Батьки молоді теж виступають, постійно долучаються до ігор та помічають розвиток у дітей. Коли, от, наприклад, у нас Андрій не говорив, а тут звуки йдуть, і він говорить. Коли вони боялися вийти на цей стульчик, а зараз вони самі перші виходять, ми бачимо, що це їхнє, що це розвиваємо уяву, вони уявляють. Наразі актори «Намиста» працюють з колективами інших міст, постійно долучаються до нового навчання. Батьки кажуть, хотіли би створити схожий центр реабілітації і для дітей молодшого віку – до 18 років, де вони зможуть по-новому відчути себе. Анастасія Фещук, Назар Забайда, новини Рівного.